А ми вітаємо нашого гостя у студії Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава, вітаю всіх наших шановних глядачів. До того, чи здатний буде Байден зробити оцей історичний відбиток, піде на пропозицію Зеленського, щоб запам'ятався в історії, коли йде, і ми повернемося, але спочатку план перемоги. Він передбачає рішення, які треба прийняти до грудня. Це заявив президент Володимир Зеленський. І залежить дуже багато від позитивного рішення Сполучених Штатів. А чому саме до грудня? Дивіться, математика тут дуже проста. На початку листопада вибори в Сполучених Штатах. Тобто, в принципі, інерційний політичний процес, так чи інакше, там, в принципі, буде до кінця листопада. Для тих, хто, можливо, не знає, але в країнах Західного світу Різдво, та, в принципі, в нас також вже в грудні, і в них весь грудень місяць – це такий мертвий політичний сезон. Тобто, там сподіватись на те, що тема України буде навіть там в топі 5 повістки, я думаю, точно не варто. Вони уходять, грубо кажучи, на перших числах грудня вже такі відпустку затяжну. Десь починається більш-менш активний процес, десь всередині січня місяця. Ну, а там, відповідно, буде інавгурація, зміна кабінету, він все одно буде мінятися, тому що, зрозуміло, навіть якщо Камала виграє вибори від демократів, то все одно буде зміна і інший віце-президент, і так далі. Ну, тобто, друзі, ми маємо розуміти, що ми можемо сподіватися на поновлення саме політичного процесу десь тільки наприкінці січня, на початку лютого в Сполучених Штатах. Саме тому наш президент робить відповідні акценти на те, щоб вирішити політичні питання саме, да, до грудня. Ну, тобто, прийняті рішення, наприклад, да, до виборчого процесу, до результатів виборів ще Джо Байденом, да? А потім, в тому числі, вони можуть вже реалізовуватися і в грудні, і в січні, але в будь-якому випадку, щоб вони були залежні відповідно від того, хто виграє ці вибори, чи Трамп, чи Камала, і в тому числі, і ми і цей план перемоги будемо показувати, крім чинного президента, як уже відомо, і Камалі Харрис, яка вже погодила, да, цю зустріч, яка також буде відбуватися в Білому домі, як і зустріч Джо Байденом, так і Трамп відповів навіть на запитання одного журналістів, які запитали, чи зустрінеться він відповідно з Зеленським під час його відвідування Сполучених Штатів, що він сказав, що так, можливо. Ну, тобто, ну, 50 на 50, але точно він не сказав ні. А наскільки тут важливо, що саме в Білому домі, а не в рамках Генеральної асамблеї? Що додає цим зустрічам, оця зустріч саме в Білому домі? А це дипломатична історія. У дипломатів є декілька рівнів зустрічі. Угу. Да? Є онлайн-спілкування, є спілкування на якомусь міжнародному заході там, з високим статусом. Ну, там Мюнхенська конференція з безпеки, там, припустимо. Да? Або коли Байден прилітає там, на Європейський Союз, і одночасно там і наш президент виступає. І такі зустрічі зазвичай називаються мовою дипломатів на ногах. До речі, більшість експертного середовища і прогнозували, направду, таку зустріч на ногах, але дещо специфічно, оскільки вже обговорювали те, що ми будемо представляти не тільки Сполученим Штатам цей план перемоги, так званий, але і нашим партнерам, які одночасно будуть, як і ми, в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку, і навіть про це пам'ятаєте, зазначав Стармер, прем'єр-міністр Британії, за наслідками минулої п'ятниці зустрічі з Джо Байденом, що діалог про політичне рішення про можливість збити західною зброєю в глиб території Російської Федерації буде продовжуватись предметно на полях асамблеї, і що рішення, він там сказав близько до тексту, ми ухвалили з Джо Байденом сильні рішення, да? Щось приблизно так, але попередні. Поки що президент Володимир Зеленський заперечує, що дозвіл не дали. Ні, а ми ж виключно... Тому що були припущення, що не буде цитуємо офіційно. В межах того, що було в публічному так, між полі. Між рядками намагаємося знайти між те, що хотіли би. А по-іншому не буде, тому що дійсно, я думаю, що цей план не буде оприлюднений, ну, так званої перемоги. Да? Чому так званою? Тому що СНО – це така певна абревіатура, да? Для більш, скажімо, долучення і заінтересування
заінтересованості сторін. І це дуже правильно. Це така Зеленський сказав про те, що навіть історія. І Росія буде, і всі країни матимуть. Просто це відбудеться вже після зустрічі та презентації президента США. Ми він презентує все. Скоро 4 пункти, я так розумію, в ньому. 4+1. Ну, із того, що ми знаємо, з того, що сказав вже президент на публічних, коли його публічно запитували, в принципі, якусь інформацію дещо давав і Подоляк, радник голови Офісу президента. Але те, що зрозуміло, що там буде, да? Ну, от як, давайте скажу свою суб'єктивну точку зору. Як на мене, це певна візія посилення позиції світу і України через силу. Для того, щоб ми могли зреалізувати, відповідно, той самий мирний план. І ми могли максимально ефективно підготуватись до другого саміту миру. Тобто, в тому плані перемоги, скоріше за все, має формулюватися інтерес не тільки України, досягнення там перемоги та справедливого миру, але і Заходу, і перш за все Сполучених Штатів, як нашого основного, як політичного, так і фінансового, так і військового партнера. Тобто, я думаю, там буде комплекс практичних дій, і не тільки практичних дій, принципових позицій, в тому числі по геополітичному позиціонуванню України, що, як мінімум, вона не може бути обмежена за наслідками будь-якого діалогу в своїх геополітичних пріоритетах. Ну, наприклад, членство ЄС, членство в НАТО і так далі. От то, щоб позаблоковість, яку від нас завжди вимагала Російська Федерація. Я думаю, там будуть комплексні рішення. Скільки чого у військовій царині потрібно для того, щоб ми підійшли з позиції сили, ще раз підкреслюю, до реалізації вже дипломатичної рамки, передбаченої відповідно формулою миру. План примусу, якщо хочете. Коли мало інформації, то це дуже таке родюче підґрунтя для припущень. Спочатку був Більд, де вони повідомили, що це чисто закидон такий. І МЗС заперечив, що ні, замороження не буде і ніхто не піде на поступки, щоб припиняти вогонь на частині фронту. А зараз Блумберг пише про те, що в одному із пунктів президент Зеленський буде наполягати на тому, щоб Джо Байден дав офіційне запрошення в НАТО. І ще один пункт, який є як припущення, я нагадую, що він наполягатиме на тому, щоб дали дозвіл, гарантували дозвіл на далекобійні озброєння удари по РФ. Якщо питання НАТО – це глобальне, чи може воно буде, і чи, ми вертаємося до того, що Дмитро Анопченко казав, а чи піде Байден на те, щоб піти, так би мовити, з президентства яскраво? Ви знаєте, коли от останнє дав ці заяви Блумберга, коли, по суті, до очевидної речі, типу політичного дозволу бити в ЛПРФ, домішується дуже сумнівна історія там по політичній ініціативі Байдена членства в НАТО, тому що, я нагадаю, згідно статуту НАТО потрібно консолідоване спільне рішення усіх членів. Тобто, яким чином це можливо зробити на полях Генасамблеї, мені дуже, направду, важко сказати. Тому, як на мене, це така певна десь частково, не знаю, якими джерелами вони користувались. Але, як на мене, я думаю, все саме так, як ми щойно казали, щоб було зазначено геополітичне можливість позиціонування України. Оце точно там сидить в цьому плані на 100%, тому що про це вже казав, в принципі, наш президент. Відносно ініціативи і вже, скажімо так, запрошення України в НАТО, я не думаю. Але, отут є момент. Можливо, Джо Байден під час своєї промови, яка буде відбуватись 25-го, якщо я не помиляюсь, числа наполяга на Асамблеї, можливо, він запевнить світ, що Сполучені Штати стоять на шляху дійсно своєї непохитної підтримки України, в тому числі супроводу її, відповідно, в повноцінні члени НАТО. Для чого це? Добре освітленим мостом? Пам'ятаєте, мости, двері там, і так далі. Да. Направду, якщо вже крім жартів, то це може дещо посилити політичну позицію, в принципі, України, такі навіть гасло з боку Джо Байдена. Але критично, чи воно вплине на це питання, звичайно. Тому що весь світ чекатиме на нову
нового президента Сполучених Штатів Америки. Правильно, якщо вже, так би мовити, Джо Байден десь частково на виході, ми з однієї сторони, якщо я наказав, да, ваш колега, очікуємо від нього рішучих дій, а з іншої сторони, зрозуміло, що багато серйозних дій він вже не зможе зробити, тому що і по Конгресу є питання, і по зовнішньополітичному впливу відповідне питання. Так, всі будуть, скоріш за все, очікувати вже нового кабінету. Але тут, знову ж таки, є дуже серйозний нюанс. Те, що Джо Байден показав себе командним гравцем. Вчергове. Пам'ятаєте, да, і по суті те, що він зняв свою кандидатуру, це також пас на те, що йому важливо бути командним гравцем. І зараз балотування Камали Харріс – це, по суті, ну, подвійне балотування. Вони йдуть під ручкою. В цьому їхня технологічна стратегія. Коли, по суті, в одному пакеті йде чинний, досвідчений президент і кандидатка, відповідно, нового покоління. От вони і будуть іти далі разом в цій кампанії, і Байден тому не зробить чогось, щоб нашкодило, відповідно, її рейтингу. Це абсолютно очевидно. І буде приймати тільки ті рішення, які тільки зможуть його підсилити, а можливо і забезпечити перемогу. До речі, питання по Україні, як основне питання зовнішньополітичного контуру Сполучених Штатів, ми це бачили під час двох дебатів, да? Я думаю, що якщо привірну комбінацію тут зробити, можливо, дійсно підтримати план перемоги Володимира Зеленського, можливо, це і буде цей рішаючий фактор перемоги. Хто може всадити за стіл переговорів Росію? Президент Зеленський сказав, що так, дійсно, і зараз онлайн йдуть консультації, і вже щось демонструють з плану перемоги партнерам. І Росія теж має побачити цей план перемоги, бо, як сказав президент, а як тоді ми можемо завершити війну, якщо друга сторона не буде знати, як то зробити? А хто може змусити і чим можна змусити РФ посадити за стіл переговорів? Це говорили з вами щодо на початку ефіру нашого. Сила. Не тільки дипломатична ініціатива, не тільки об'єднання навколо спільної позиції, яка реалізується в межах формули миру і своїх, відповідно, самітів миру. Це така дипломатична лінія. Але ми бачимо, наскільки дієвою є лінія силова. Да? На прикладі Курської, відповідно, операції. І не тільки. Да? Тобто це те, що дійсно може, ну от, направду повпливати на корекцію позиції Путіна. Ну, тому що вона має комплексний негативний вплив і знижує підтримку всередині Російської Федерації і напружує партнерів, ну і так далі, і тому подібне. Тобто силовий компонент. Звичайно, там не буде в відкритому доступі, я в цьому глибоко переконаний, 100%, ми, я думаю, скоро це перевіримо, там не буде розписано цей військовий компонент. Пам'ятаєте, як в цих траншах Сполучених Штатів, що, скільки нам передано, в якій кількості? Ні, звичайно. Такого точно не буде. Я думаю, там вони обмежаться загальними формулюваннями, а докладно документ ляже безпосередньо на стіл найближчим партнерам, перш за все президенту Сполучених Штатів Джо Байдену. Росія просто має розуміти дух цього документу, да? Про що він говорить і до чого війни буде спонукати. І якщо, відповідно, ми отримаємо і політичне рішення бити вглиб території РФ, якщо вам потрібна достойну кількість іншого озброєння, і в тому числі обіцяного нам, але не поставленого до сьогодні, про це не один раз сказав президент, да. От, то я думаю, що на фоні, склавши 2+2, Росія зрозуміє, що її очікує в плані повноцінного реалізацію так званої цього формули перемоги. Ще маємо 1,5 хвилини. Китай в цій всій грі. Який вплив? Так, це погано. Так. Китай в цій грі, ви знаєте, я тут розділяю позицію, яка нещодавно звучала на медійному просторі, що Китай може мати, ну, дуже важливу роль в, скажімо, да, змушуванні сідання за стол перемогам. За стол перемовин для нас це, в принципі, буде перемога, справедливий мир, це десь приблизно тотожні речі, Китай. Але з Китаєм потрібно говорити, Китаю потрібно мотивувати, Китаю потрібно складати. Чим мотивувати? Багато чим, так само, як і Індію. Перш за все, економічними питаннями, які першочергові для Китаю. Нам очевидно, зрозуміло, що Китаю дуже вигідна ця історія з Росією, слабка Росія, дешеві сировинні ресурси, дешево купили, додану вартість додали в переробці, продали в ту саму Російську Федерацію. Ну, це очевидна історія. Але вони ж налаштовані на що? На будування двох шляхів, двох ниток шовкового шляху до Європейського
Європейського Союзу. Це їхнє є стратегічним пріоритетом. І от тут навколо і Індії, і Китаю можна дійсно грати. І в якийсь момент ця от залежність Росії від Китаю, а зараз залежність в експортно-імпортних взаємовідносинах, там близько 80% вже, вона вже тотальна. Може настати такий момент, коли Китай вже Росію перестане сприймати як більш-менш партнера і просто буде їй наказувати, що робити, що з іншої сторони відкриє йому широкі можливості і розв'яже руки для того, щоб відповідно отримати певний рівень домовленості, в тому числі бути гарантом на майбутньому діалозі про справедливий мир, так само, як і для Індії. Тобто ситуація не статична, вона розвивається в динаміці, і ми маємо все робити, щоб посилити наші позиції перед другим самітом миром і перед потенціалом для майбутніх перемовин. Пане Олексію, дякую, що завітали, за цікаву розмову. Приходьте. Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.